З нагоди свята та до Дня молоді на Коломийщині організували сходження на Воскресінецьку гору, де молилися за Україну. У Коломиї на честь святкування до Дня Конституції України та Дня молоді відділ молоді та спорту організували незвичайну акцію, яка розпочалася з хресної ходи на Воскресінецьку гору. Ініціатором хресної ходи виступив владика Коломийсько-Косівський Юліан. Ми не можемо не підтримувати молодь. Молодь – це наше майбутнє. І коли говорять, що наша молодь є пуста, то історія нашої країни, особливо останнього часу, свідчить те, що молодь може робити великі звершення. Я дуже радий, що у нас є така молодь, яка може повстати, може поставити все на місце, може думати про очищення нашої нації. І нам тільки треба молодь правильно виховувати. Виховувати молодь треба сьогодні любов'ю і власним прикладом. Це стосується старших людей, які повинні показувати правильний приклад для молоді. А молодь це перейме і все подолає, все подужує. У святкуванні взяли участь пастуни, правий сектор, а також депутат Верховної Ради України Олександр Доній. День Конституції – це поважне свято, все-таки ми виборювали і незалежність, і боролися за її основні закони. А наша Коломийська громада настільки активна, що вона поєднала відразу кілька великих дат, і Коломийська громада настільки активна, що не відгукнутися зараз на це запрошення вже не міг, спеціально сюди прийшов. Зрозуміло, що разом з усіма візьму участь і в хресній ході, і в усіх акціях, і в спробуючи, і в стрільбах. І думаю, що на таких патріотичних акціях і заходах і повинна виховуватись молодь, а ми бачимо, як молодь в подальшому, коли потрібно, вміє захищати нашу вітчизну. Піднявшись на Воскресінецьку гору, владика Юліан із священниками провели спільну молитву за Україну. Після молитви всі охочі мали змогу прийняти участь у таких конкурсах: стрільба із пневматичної зброї по спеціальних мішенях, розбір та збір автомату АК, шаховий турнір та спів патріотичної пісні. Завершили святкування розпалюванням ватри.